В Україні триває реєстрація на пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. За офіційними даними, станом на минулу п'ятницю для участі у тестуванні надійшло вже 149 тисяч заявок, а оплатили послугу 41 тисяча осіб. Переважна більшість, це 63% учнів, обрали для складання тестів по два навчальні предмети. Також цьогоріч маємо і кілька нововведень. Тепер тестування складатимуть не тільки випускники шкіл, а й студенти випускних курсів професійно-технічних закладів освіти, а також вишів першого та другого рівня акредитації. На цю тему сьогодні будемо говорити під час ефіру з гостею нашої студії. Це директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Доброго вечора, наші Доброго гості. Вечора. Тож, які терміни цьогоріч і що потрібно зробити, аби взяти участь у пробному тестуванні? Ну, по-перше, терміни пробного тестування йде реєстрація до 31 січня. Так. Мені здається, що все має бути просто для тих, хто реєструється і проходить будь-яке або пробне, або основне тестування. Але мені здається, що основного без пробного не буває, тому або навпаки, тобто ті, хто йдуть на пробне, вони мають наміри складати основне зовнішнє незалежне оцінювання. Інакше немає. Ну, навіщо так? Да, навіщо складати пробне? Реєстраційна форма дуже проста. Джерело – сайт Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти «Дніпротест.DPUA». Відмінність пробного тестування від основного, ну, по-перше, воно коштовне. Державний бюджет фінансує проведення основного тестування, і воно є абсолютно безкоштовним для всіх його учасників. Угу. Що не можна сказати про пробне тестування? Пробне тестування проводиться за гроші фізичних юридичних осіб. Фактично, батьки сплачують за дітей, які складають тести. Ну, ми припускаємо, що може і хтось вже з учасників пробного тестування працює, тобто не обов'язково це школярі. Ви озвучили цифру 63% школярі, а інші ні. Дуже значно зросла кількість в цьому році тих, хто не є випускником школи, з числа тих, хто буде складати зовнішнє незалежне оцінювання. Це училище і училище, випускники вишів, і здається, що вони дуже мотивовані і серйозно дійшли до цього питання, тому що пробне оцінювання не йде повз них. А скільки коштує? Це 132 гривні. 132 тест. Гривні, тобто я сказала, що 41 тисяча осіб оплатили. Це в Україні. Дані Вадак, України, в нас, ну, тобто, в центрі не всі бажають 10, пробне. Не всі бажають. Умовна цифра 140, ви сказали, зареєструвалися, а ми очікуємо десь близько на 300 тисяч учасників, тобто кожен третій. Але ще, можна сказати, пів терміну реєстрації пройшло. Тобто, зазвичай, останній тиждень перед реєстрацією, він самий навантажений. Тобто, чомусь, але перші дні старту, ось що можна спостерігати, кожного року ми ведемо статистику, скільки реєстрацій проведено так, в день. Так. З першого дня на 100 реєстрацій більше, кожного дня, по регіональному центру. Таким чином ми робимо висновок, що процес триває абсолютно свідомо з боку тих, хто буде складати пробне тестування. І дійсно два предмети. Чого цього року саме два? Українська мова і літературна, він процедура і для усіх, а другий день – іноземна мова. Одне з нововведень цього року – це аудіювання. Тобто це сприймання мови на слух під час тесту з іноземних мов. Як це буде проводитися? Це в наушниках? Ні. Це не навушники, це аудиторія, але гучність має бути стандартизована, однакова для усіх. І, по-перше, тестовий диск спочатку. Інструктори будуть мати навички щодо роботи з технікою, включити і далі без пауз триватиме 30 хвилин завдання з перервами на паузу, з перервами на перенесення до бланку відповідь. Кожне завдання буде виголошуватися двічі. Таким чином закінчиться частина аудіювання, буде продовжуватися тест. Але це буде незвично для наших абітурієнтів. Ну, тому і найбільше побоюються саме за цю частину оцінювання. Є такі дані, що бояться за технічні ось особливості, якісь там не буде чути, там чи якісь збої. Ну, тому збої, що це вперше. Ми будемо робити все можливе, щоб ані для персоналу, який буде організовувати процедуру, ані для абітурієнтів, які будуть складати саме цей тест, це не було незвичним. До речі, якщо ми можемо візьмемо міжнародні тести на отримання сертифікатів,
стандартів міжнародного рівня А1, А2, ну і таке. Так, так. Інше, там є частина аудіювання. Ага. Тобто для всіх тих, хто складає міжнародний тест і отримує міжнародний сертифікат, аудіювання є нормою при проведенні цього тесту, і для тих, хто готується, ну, певних проблем не має бути. Ага. Це єдине нововведення, чи ще якісь? Ви оголосили, що випускники і в них державна підсумкова атестація. Тобто, зазвичай, техніку ми складали державну підсумкову атестацію у своїх навчальних закладів. І зовнішнє незалежне оцінювання з числа випускників технікумів проходили лише ті, хто збирався продовжувати навчання у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації. Угу. Тобто, для них зовнішнє незалежне оцінювання не було обов'язкове. З цього року всі, хто в цьому році отримує повну загальну середню освіту, здобуває не важливо де, будь-то школа, будь-то ПТНЗ, будь-то ВНЗ 1-2 рівнів акредитації, державна підсумкова атестація з української мови у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Але тест цільний, українська мова і література. Ну, тобто у вас буде цьогоріч більше роботи, більше людей? Ну, сподіваємося так. 1000 на 10 більше очікуємо, ніж минулого року. Угу. А вже відомі бази, там школи, приміщення, де це буде проходити? Це процес, який триває. Ми вже не можемо оголосити, де будуть пункти тестування створені до того, як почнемо реєстрацію. Тобто все нормально. Ми працюємо з органами управління освіти, з кожним навчальним закладом на предмет того, чи може бути задіяний в цьому році цей навчальний заклад, чи не може. База, будемо казати, попередня, прогнозна в нас є. Але які пункти, в які дні будуть працювати, вже буде після реєстрації відомо як учасникам, так і нам, бо розподіл буде дійсно по пунктах вже по факту йти. Щодо пробного тестування, якщо сказати, що треба знати учасникам пробного. Ну, по-перше, реєстрація триває до 31 січня. Останній термін сплати за тести 5 лютого. Після 5 лютого ми не зможемо прийняти платежі, таким чином абітурієнта включити до числа учасників. Дуже важливо запам'ятати цю дату, 5 лютого. Далі. А коли ж знати, куди приходити? Це на персональних сторінках 1 березня будуть розміщені запрошення. І саме в запрошенні буде вказано пункт тестування, куди абітурієнти мають прийти. Процедури не відрізняються, за виключенням того, що учасники пробного зовнішнього оцінювання мають можливість отримати результати, але екзаменатори їх відкриті частини не перевіряють. Ага. Намість того надаються схеми, за якими учасники самі можуть проаналізувати, за що мають нараховуватися бали. До речі, працює електронний кабінет, і в цьому електронному кабінеті після пробного тестування можна бути тестування 24 березня буде проходити з української мови і літератури. З 24 до 26 можна внести свої відповіді до персонального кабінету і отримати результат у шкалі 1-12 для державної підсумкової атестації і у шкалі 100-200 балів для як прогнозну. Прогнозний бал, прогнозну оцінку, з якою абітурієнт буде подавати документи до вищого навчального закладу. Стосовно іншого дня, 31 березня проходить тестування з решти предметів. З 31 по 2 квітня можна набирати в електронні бланки, переносити свої відповіді. І до 6 березня будуть оприлюднені результати прогнозні. Ну, я сподіваюся, що записали ті, хто відноситься до цієї теми, серйозно записали ці дати. А є така думка, кажуть, що нібито пробні тестування, пробні завдання, вони легші за ті, що бувають на самому тестуванні. Вже це правда? Давайте спробуємо промоделювати ситуацію. Якщо ми з вами прийдемо складати пробне тестування, розуміючи, що пробне не впливає на долю, нам буде психологічно простіше? Мені взагалі кажуть, що треба робити складніше. Так, тест складніше, але вони рівні. Було. Вони майже рівні. Укладачі тестів одні й ті самі. Специфікація тесту одна й те саме. Теми, ну, можуть будь-які відмінності бути, теми, які попадає до пробного тесту або основного. Але вони всі стандартизовані, вони йдуть з банку завдань. Тести, з яких добирається варіант як сертифікаційної роботи пробного тестування, так і основного. Але наше відношення, ну, я моделюю, кажу, наше не організаторів, так, так. А самих абітурієнтів, інше.
коли вони приходять на пробний тест, ну все ж легко. Ну не треба ж цю оцінку дати. Так. А будуть діти з особливими освітніми потребами? Будуть. Що до них? Є якась там спеціальна будуть. Організація? Стосовно до них, стосовно пробного тестування, вони мають заявити через електронний кабінет, бо процедура реєстрації на пробне тестування не передбачає суворої звітності документи, за якими б ми мали визначати, чи можемо ми створити такі умови для проведення пробного, чи не можемо. Але будь-яка проблемна ситуація або можливість створення особливих умов має бути зазначена через кабінет учасника пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Ми її опрацюємо і надамо відповідь тому, хто був заявником. Угу. Для цього треба ще офіційно надіслати лист. Ну, після того, як встановлено діалог між організаторами і учасником тестування, то вже ми скажемо, що робити. Тобто, перше, якщо потребує спеціальних умов проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання, це може бути сурдопереклад, це може бути перший поверх, це можуть бути ще якісь умови, які визначають лікарі. То для пробного тестування не так жорстко комплект документів. Ага. Для основного тестування є спільний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти і науки, який визначає перелік захворювань, відповідно до яких створюються спеціальні умови і самі умови. Тобто ми не можемо створити будь-яку умову, яку можна вигадати. Для нас теж є перелік умов, які ми маємо забезпечити для проходження основного тестування. Але ці категорії буде простіше, якщо ми будемо консультувати їх через регіональний центр і через нормативні документи. Будь-яка інформація, яку я зараз видам, не буде повною, і на неї не можна буде епізодично ґрунтово спиратися. Ну, і дуже коротко, немає часу вже, чи будуть якісь суттєві зміни у самому ЗНО, там кількість вишів, суттєво щось міняється? Проговорили, але кількість вишів, так, але це правила прийому. Цього року дійсні сертифікати для того, щоб абітурієнти наші це усвідомили, 16-го, 17-го і 18-го року дійсні для подачі до вищих навчальних закладів, окрім тесту з іноземних мов, бо формат новий і інший, і не можна порівнювати результати попередніх років. І стосовно переліку вступних іспитів, будь ласка, звертайтесь до приймальних комісій, шановні абітурієнти, бо перелік спеціальності, так, він стандартизований для бюджетних спеціальностей, можуть бути відмінності, тому приймальна комісія проконсультує. Ну, в самому ЗНО нічого не змінюється порівняно. Крім тих, що ви озвучили. Крім тих, що ми вже спочатку назвали. Так, так. І якщо діти-переселенці з території мають можливість пройти, мають окремий пакет документів, навіть якщо немає паспорту дитина-переселенець, довідку готує навчальний заклад через екстернатну форму, але також це окремі випадки, можуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання і діти-переселенці, і діти з категорії, які зареєструють або мешкають на непідконтрольних територіях. Дуже хвилюються батьки під час самого проведення процедури ЗНО, а щось змінюється, як будуть контролювати там шпаргалки, наприклад? Металошукачі були, металошукачі були. Тобто резонансна тема минулого року була використання металошукачів під час проведення процедури зовнішнього незалежного оцінювання. А використання... А чому резонансна? Ну, тому що ЗМІ піднімала цю тему, чому саме використовуються. А скажіть, будь ласка, нічний клуб? Ну, а як проконтролювати? Так. А безпеку ми можемо забезпечити? Так. Тобто металошукач дійсно використовується під час процедури зовнішнього незалежного оцінювання, але він працює на користь абітурієнта. По-перше, якщо я впевнений, що в мене немає мобільного телефону, це пауза, до речі. Тобто процедури переривають, але в цей час відлік часу припиняється, коли йде процедура перевірки документів. І використовується металошукач, то час додається рівно настільки, наскільки була вона перервана. Тобто батьки мають просто не хвилюватися і розуміти, що буде. Ось будуть металошукачі. Чи будуть видаляти за шпаргалки? Так, будуть. Буде. Бо будь-який допоміжний засіб є забороненим. А багато у минулому році було таких випадків? До сотні. Було. Тобто, але на усіх тестуваннях. Тобто це не на одному тестуванні, на одному пункті, але якщо аналізувати
врахувати ситуацію за двома областями, а ми адмініструємо Дніпропетровську і Запорізьку, то до сотні абітурієнтів було видалено. Uh-huh. Шпаргалки є, телефони є, до речі, будь-який пристрій, який запам'ятовує або відтворює інформацію. Так, флешки так. запам'ятовують інформацію, це пристрій, пристрій. Так, так. Тобто, але ми не можемо як організатори відрізняти, це флешка, це блютуз, чи мікронавушники, чи це будь-які навушники. Ну, дуже розвинена зараз ця структура. Тому заборонено будь-що. Так. Додаткове, крім того, що є. Але ручка, водичка, документи, паспорт, сертифікат і запрошення – учасник допускається далі від 2 годин до 3 роботи над тестом і результат через 2-3 тижні. А багато таких випадків, коли приходять без документів? Є. Є, бувають? Є. Тобто, навіть втрата під час доїзду. Але можна звернутися до відділу міліції, бо це може бути і крадіжка документів. Угу. Це тобто форс-мажор і додаткова нормально. Сесія. Так, зараз, може, і не торкаємося цієї тези, але додаткова сесія є, існує для тих випадків і для тих абітурієнтів, які під час основної не мали змогу з поважних причин угу. пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Угу. Навіть є категорія, яка одразу має право реєструватися на додаткову сесію. Наприклад, за міжнародними програмами обміну наші випускники навчаються у Сполучених Штатах Америки або будь-якій країні. Так, і так. відразу відомо, що на час проведення основної сесії абітурієнта не буде в Україні. Угу. Можна реєструватися одразу на додаткову сесію. Є і категорія таких осіб, є і певний перелік документів. Буде на сайті все під час початку реєстрації з 5 лютого ми розмістимо, бо вся інформація, є, ну, якщо вона кожному, то може і не потрібна. Тобто є винятки. Тобто винятки потрібні тим, хто буде їми користуватися. Ну, скажіть коротко, ЗНО це можливо пережити? Можливо. Нормально. Було б краще, якщо б запитали будь-якого абітурієнта, який це пройшов у попередні роки. Але ну, ніхто ж не скаржиться. На сьогодні ми студентів приймаємо на роботу, які будуть працювати залученими особами, обробляти документів, вони всі посміхаються. Я кажу, ви бачили зовнішнє незалежного оцінювання з боку абітурієнта, а зараз ви будете бачити з боку організаторів. Вони всі посміхаються, вони розуміють, про що я говорю. Все можливо, все нормально, переживуть. Дякую вам за участь у програмі. Будуть додаткові питання, будемо приїжджати на інтерв'ю до вас. Дякую за візит до студії. Директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова була гостею нашої студії.